В обласному художньому музеї відкрилася фотовиставка члена Національної спілки фотохудожників України Олександра Тимошенка «Розстріляний Майдан». На ній експонуються 63 світлини подій Революції Гідності та Євромайдану. Олександр Тимошенко понад 30 років життя присвятив документальній та творчій фотографії, нагороджений численними дипломами. Під час Революції Гідності як фотожурналіст висвітлював події на Майдані Незалежності. 18 лютого 2014 року отримав 2 поранення на вулиці Інститутській. Після тривалого лікування опрацював архів своїх зйомок. Передав близько 2000 файлів, зйомок та 140 відеосюжетів до Інституту національної пам'яті та як свідчення до Генеральної прокуратури України. Я відчував, що я все-таки не з якогось боку знаходжусь, так, де можна, ну так, об'єктом бути для постраждань. А я знаходився в журналістському середовищі з всіми цими атрибутами, в оранжевій куртці, преса, 2 бейджика, обвішаний, 2 камери, тут все, кофр, це все були атрибути, які мене захищали. Я знімаю ситуації різні, з 18-го самого ранку, перший похід до Верховної Ради, Мар'їнський парк, по цьому урядовому кварталу. У мене є там такі зйомки, де перепливують беркут через ці розірвані пляшки з полум'ям, так? От. І пролітають всі ці, а ці хлопці втікають, пролітають мимо мене. Ну, я знімаю, продовжую знімати. Знімав так, ну, в спину ж не будеш втікаючих хлопців, вже повертаюся на беркут. Знімаю беркут, знімаю, порівнюється, там є знімок такий, який точно показує, що коли вони порівнялись напроти мене, він розвертає свій пістолет, тут же стріляв того, хто кидав, і мені міжочів вистріляв. Я ж не розумів навіть, хіба можна зрозуміти, що. Але коли камера стоїть отак от, отак от, дивлюся, що у мене червоне. Що червоне може бути? Думаю, спотів від напруги. Витер руку кров. Ну, я не відчув ні болю, нічого. Ну, почав витиратися, витерся, але от тоді оцей страх, який, він не страх появився, а появилася образа і жага помсти, своєї фотографічної помсти за таке відношення до журналіста. Основу виставки становлять кольорові світлини із Майдану, які у хронологічному порядку висвітлюють події Революції Гідності 2013-2014 років. Олександр Тимошенко – не просто репортер, котрий зафіксував унікальну історичну подію. Він сам є справжнім героєм Майдану. Як професійний фоторепортер і фотохудожник, упродовж свого часу протистояння на вулицях Києва, він відзняв трагічні події тих днів. Ця революція не просто так відбулася, не просто так віддали своє життя ці хлопці. Вони віддали своє життя для того, щоб відбулися в країні зміни. Щоб чиновник, котрий сидить на своїй посаді на кріслі, пам'ятав, як відбувається з тим, хто втрачає відчуття страху. Щоб кожен пам'ятав, підприємець, що треба платити податки, утверджувати країну. Щоб кожен пам'ятав, що ми маємо захищати свою державу. І мені важливо, щоб ця виставка не тільки торкнулася сердець тих людей, котрі відвідують у місті Тернополі цю виставку, а щоб ця виставка, наприклад, пішла в район. І я дам доручення з цього приводу, щоб провести подібні заходи у всіх районах Тернопільській області, щоб люди до другої річниці згадали про ті події. Всі ці фотографії пронумеровані, поставлена там дата, година, хвилина і секунда. Тобто це є репортаж документальний із Майдану. Це наша історія, історія минула, яку ми пам'ятаємо, яку повинні пам'ятати завжди. Своїми світлинами Олександр Тимошенко нагадує про події, завдяки яким змінено хід історії нашої держави та захоплюється українцями, які у важкий для України час гуртувалися на Майдані та продемонстрували свою єдність, гідність і прагнення до свободи.